сервіс, який є надзвичайно важливий, це отримання державної допомоги при народженні. Дійсно, ми маємо прекрасну співпрацю з Міністерством соціальної політики. Ми дали доступ до реєстрів для того, щоб верифікувати факт народження і безпосередньо направити на платіжну картку мами чи батька дану суму грошових коштів. Ми так само на цьому не будемо зупинятися. І я думаю, що ми будемо спільно запроваджувати ті соціальні послуги, які є в Міністерстві соціальної політики. Міністерство юстиції дасть доступ до всіх наших реєстрів для того, щоб максимальна кількість онлайн-сервісів були доступні для наших соціально вразливих громадян, інвалідів, пенсіонерів, дітей-сиріт, тобто тих людей, які, в принципі, мають право на доступну послугу і мають право на те, щоб не принижуватися, коли вони оформлюють таку послугу. І я хочу анонсувати, що після того, як максимальна кількість українських громадян буде мати можливість верифікації через електронний ключ, чи банк ID, Mobile ID, тобто це ті новації, які зараз можуть стати реальністю українського ринку IT-послуг після прийняття закону про довірчі послуги в парламенті. Ми будемо рухатися далі, в принципі, оформлення свідоцтва про народження, оформлення місця реєстрації і прописки може відбуватися взагалі в інтернет-просторі. Без будь-яких паперових документів, паперові документи або ID-картка буде приходити вам на вашу почтову адресу, коли ви її замовите.